Друзі, сьогодні у нас на обід курячі коси. Я впевнена, що такої страви ви ще не куштували. Тож, нам знадобиться куряче філе, мед, соєвий соус, гірчиця, часник, прованські трави, а також рослинна олія. Філе нарізаю невеличкими смужечками у розрахунку 3 смужки на 1 косу. Обирайте корисне натуральне м'ясо із справжнім смаком селянської курочки. Як от, наприклад, чебатурочка – селянська курочка без антибіотиків та стимуляторів зросту. У мисці зараз я об'єдную мед, гірчицю, соєвий соус, а також прованські трави. Ось такий неймовірний, запашний. А до цього соусу ще додам подрібненого чесничку. Додаємо чесничок. Гостренький соус у нас буде, друзі. Все ретельно змішую. І зараз сюди я буду занурювати наше нарізане м'ясо. Залишаю маринуватися м'ясо на 30 хвилин. Час вийшов, м'ясо добре замаринувалося. Для того, щоб заплести наші коси, використаю зубочистки. Треба з'єднати 3 шматочки м'яса в верхній частині. До речі, чебатурочка, селянська курочка, вирощена в екологічно чистому районі Волині. Саме тому можна бути впевненим, що ця птиця цілком здорова. Скріпляємо внизу. Нагріваю пательню, трошки додам олійки і викладаю наші коси на пательню. Ось так. Обсмажую наші косички з курятини з обох сторін до готовності. У нас залишився ароматний соус і заливаю наші коси. Накриваю кришкою і тушкую ще 15 хвилин. Наші косички, відчуваю, готові. Я вимикаю плиту, викладаю косички на тарілку, одразу виймаю зубочисточки, поки гарячі. Подивіться, як гарно виглядають косички. І 3-й шматочок. Тож наші коси можна куштувати. За порцію 150 грамів я заплатила 40 гривень, а міститься в ній 270 кілокалорій. І щоб вивести їх з нашого організму, нам знадобиться 60 хвилин шопінгу або 60 хвилин прогулянки з собачками. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ще більше цікавих рецептів і корисних порад вже чекає на вас. І ми вас точно здивуємо. Готуйте з чебатурочкою, селянською курочкою і збирайте родину за одним столом насолоджуватися натуральним смаком корисної курятини. Я бажаю вам смачного, доброго здоров'я, гарного настрою і до зустрічі на телеканалі Київ.